Всем доброго дня. Сейчас будем маму красить. Так. Перчатки достану. Я такие полотенца мама взяла. Говорит, на штаны на все будет. Подожди минуту. Он уже в краске. Да какая разница в краске, чем в краске. Вот она возьмется красница, собак вытираем. Да. О, хоть перчатки здоровые. Я не раз таки зроблю, такие малые, что страх. Да и руки не волосы. А дезики здоровые. Ну, не мали. Покрасим, будет день рождения 29-го. Все равно ну, надо красить. Это праздники. Так до Нового года то что еще нужно? До Нового года. Красота. Ты что думаешь, что краска будет держаться? Что ты здесь я вот покрасил. Время сколько прошло. Это Николай купил краску. Краска хорошая. Это красиво. А, ты купил вин. Рябина. Ну. Это красивый цвет. Я купил чуть другой цвет, не знаю. Николай такие купил. Гадяк темнее. Желтый, черный. На улице такие дождь. Подожди, вот ты так замотала, да весь. А что ж ты мне шею замотала и волос замотала? Я где буду красить? Полотенце буду красить. Подожди, мама, подожди, мы куда там, подожди. Да, я тоже надо тут внизу тебе, чтобы я тебя покрасил. А ты взяла, намотала цей полотенце. И что же оно выйдет? Что же оно выйдет, ты мне скажи, как полотенце. На полотенце. А як на полотенце? А трохи на голову. Ось, та що ж воно хорошого тоді вийде. І полотенце покрашу, і голову покрашу. І буде некрасиво. Вже 6 грудня день Миколая. Ось це. Та бачу, як поміняли праздники. Вже буде 30-го буде Андрія. Ти що зробиш? Поменяли праздники. Ничего страшного. Сейчас такие-то праздники, Господи. Дальше творится толку с тех праздников. Это не то, что раньше было. Раньше. Співали, бігали, а тут. Раньше и колядовали, ходили, и все, а зараз кто тебе буде колядовать? Війна йде, хто тебе буде колядовать. И тут колядовали, чи ж не колядовали. Конечно, не так, как у нас, на Западной Украине. Да и скажу тебе, уже и на Западной Украине не так колядуют, как раньше. Не помнишь, как раньше было? Да. А сейчас тебе и хата никто не открывает, бо люди гроши не мают. Бо люди гроши не мают. Так как бедный пенсионер, то что я помню, как тогда был. Ну, раз открыл, второй раз. Ну, ты же тебе больше не открыл. Открывают також родственники, как звонят по телефону, ты кажешь, что прийде, та открыє, а так уже мало кто и открывал двери. Ну что не так? Ну. А сейчас все деньги хочет. Раньше малым помню бути. Я теперь не знаю. Дадут якісь печенья, конфеты, и то був радий. И тому. А тоді священник по хатах ходив. Тоже. Святиво тепер не. Та може й ходимо. Ці хапає цього, як не знаю, це на Йордан. Та це на Йордан. Так. Да. Подожди, на Йордан, то ого-го. Та й на Новий рік. Та ти знаєш, які морози увалять на Йордан? Так. Да. Ну не знати, як в цьому году буде. Так, в цьому году не знати. Може й будуть морози. Я не знаю, коли я якусь рябину взяв, я тобі трохи другий брав цвіт. Без понятия. Я тебе другий брал цвет. А ты как твоя девка ця хорошо подстригла, согласна? Ну. Да мне кажется, что тебе не надо, что тебе в глаза воно лезет. Хочешь потом пристрижемся? Так, мне кажется, что зараз... Лиса буду, честно. Я бы тебе не советовал зараз стригтися. Хуже. Я знаю. Та холодно, все равно в шапки ходиш. В кошку. Я так, як ти на двір виходиш, то, Господи. Пістригтися.
Як ти, мама, на двір виходиш, то не крути головою, бо я зараз тебе запачкаю повністю. Будеш крутитися, то я тебе зараз так позапачкаю, що будеш знати. Рябіна буде. Ну, не знаю, рябіна будеш, будеш і рябіна, і по всьому. І що хочеш. Як ти будеш крутитися, то як я тебе хорошо покрашу? Не покрашу. То щоб ти мені там цивину дуще покрасив. А я що роблю? А мама, я що роблю? Я ж крашу тобі що? І сивину, і своє то крашу. А мати ж де додому сина? Ну, ой, яке холодне, дьорбки, мати. Ну, що я зроблю? Гарячий водой надо раз. Як гарячий водиш їсти? Вже гаряча вода. Ще не успів покрасти, вже гаряча вода. Ну, мама, як гаряча вода? Їсти? Як тобі вже гаряча вода? Та те, вона змиється, та не буде нічого. Не буде нічого наговорити. Буде все добре, небось. Треба покраситися вже. Я розумію, що тобі не сильно хочеться. Покраситися. Бо зараз все по записі, записуйся. Я остригся так само. Де не зайдеш по записі, де не зайдеш, все по записі. Записуйся. На неділю вперед, а ще подивись, яка погода. Тоже вдома тебе покрашу, ти. Як покрашу, так покрашуся. А от я тебе разу покрасу, що погано. Хорошо покрасу. Хорошо, зараз хорошо покрасу. Це того разу я був перепутав. Я тебе покрасив погано. Бо я не пам'ятаю, я хочу тільки там перецейти, і воно мені вийшло мало. Цього разу тебе вже покрашу, хорошо ти все. Десь який дощ йде, ого-го. Капотить як. Та чути як. Ну, погода портиться, що зробиш. То сніг, то дощ. Де ти знаєш? А на дворі дощ і то снігу. Ну, зима, що ж, мама, ти хочеш. Вже зима, що ти хочеш. Його. Буде і буде. Для потіти все буде. Що там? То що скапнути, чи що, що таке пекуче? Та нічого там немає, чешу. Що ти робиш? Нічого там не чешне, не трогай, а ну. Де? Тут? Да, на брові. Ні, да де же? Хочеш, щоб я ті брові покрасу? Та де? То давай ті покрашу брові, трохи оставлю краски брові. Стригтися треба на брови та на те. Ех, яка вже була, така я останусь. Я ніколи не висмикую. Брові не стрихую, не стрижуть. Обсмикують. Ну. Хто хочете обсмикав, пораз тут великий, то я обсмикую зараз. Хочуть красоту, що ж ти хочеш. Красота. Раніше мало хто займався цим бровою. Може і я там знаю. Не знаю. Ми раніше як собі кучері хотіли робити. На лампу беремо, боже, бумагу. Згорить та бумага, такі дурні були. Як на ей, на гвоздь намотаємо, на лампу і на те. А пече гвоздь ми туди. О, половина волоса нема. Та ж воно горить, що як ти можеш на лампу, мама. Отакі дурні були, матінька, боже, які тупі люди. Та б раніше такого не було. Раніше ма такого не було, як зараз. Зараз що хоч я, де тільки гроші мало, нема зараз проблем. Гроші заплатила, та й тобі і миють голову, і сушать, і що хоче робити.
Та мені не то, що я би записав би тебе, якби тут рядом, а там ти бачила, то піду, то немає її, то вона зайнята, то вона больна, то ще тут рядом, а вона зараз таку тебе погоду, що я буду вести. Десь яка погода. Мені кажеться, що вже вдома тебе. Нельотно. Нельотно, ну, да. Погодка, ти що робиш? Голодно, голодно. Рябина, Боже, як воно воняє, Господи, Господи. Ну, це така боліча. Я якось покупляв, по-моєму, вона якась... Чи була друга? Ти дешево береш, а він... А, я, дешево, так. А він яку бере? За 1000 гривень, що? Ну, та 200-300 гривень. Я тоді за 300 ще то взяв. Каже, ну, що, за 1000? Дешево. А чим я погано був, хорошо, як я постриг? Це яка постриг? Покрасив. Покрасив. Ну, та чим погано був? А цей раз? Ні, ну, а перший хорошо. Раз? А перший раз, я тоді, я тобі скажу, я ошибся був і добавив ту. А ну, подивися зараз, цвіт який буде. Я... Мені кажеться, що я перед цим тебе лучше красив. Ну, ну, цвіт буде, не знаю. Може і так. Ну, я в Романі не купляв, я завжди старався, щоб у тебе було одинаково цвіт. Ну, може і це буде хороше. Рябина то має бути хороше. Ну. Я думаю, що буде хороше. А певне красно. Красно? Рябина будеш красно. А ти для чого чорна? Чорна наоборот. Париж. Ну да. А ти не хочеш, може, тобі взяти таку на білу, будеш бльонда, раз покрасити тебе на білу. Не любиш білий цвіт? Та, як осені на красну. Де? Та вона що, біла чи що? Я тобі розказую на білу, при чому тут красна. Ага, я ж тобі не кажу на це, я тобі розказую, що на білу. Не хочу. Не хочеш? Семена на білу. А так буде повністю біла. Ну тож. Можна не краситься, та й це вийти, та й біло. Ну а для чого? Як є краска, то нормально покраситися. Та й біле буде. Все, тепер сиди. Тепер, мама, сиди. Та це чого? Скільки то там? А? Годину. Дивись, будеш як цей петушок тобі зробив на голові. Та яку годину? Годину де? Ти що, годину? Та процентів скільки? Та не годину, минут 15-20 та й все. Але я не, треба душем, воно може бути. Зачем? Держатися буде. А я, ти вже думаєш, як я на цілу годину, то тобі на год хватить тої краски, мама. Ти що, смієшся? На год тобі краски хватить. За вухами добре, щоб тобі вуха не красилися. Бо Світлана кремом маже, я тобі не помазав кремом, голова тмиється, нічого страшного. Нічого страшного. Я думаю, що буде добре. Я думаю, що буде добре. Все? Коля теж мені кремом обмазує кругом. О, він як красить, то він тобі теж. І вуха пачкає, і все. Що не пачкає вуха? То як коли? Все же там нічого не трогай, мама. Вас, бо ти зараз натрогаєш, в глаз не може попасти. Де воно в глаз попало? Та чухається. Що це за краска? Що чухає? В глаз, мама, не попала. Де ж воно тобі в глаз попало? Що там? Подивився, яка година. Година? Зараз. 20 минут. П'ятого. Шарона. 40 минут. Буде, то тоді я вже тобі голову змию. Я мама сині вже красив. Все, яка мама вийшла. Сині. Я вже маму посушив волос її. Я справді собі обстригла. Мені кажеться, що цвіт хороший вийшов. Нічого я маму не запачкав. От тут закрасилося. Та все закрасилося, що не бачив? Ну, мама, як тобі не закрасив? Десь сідова, нема нічого. Десь як хорошо вийшло. Ну. Вийшло як нова копійка. Правда? Так, так. Ну, ти що ти хочеш? Ану, повернися до мене. Ну, подивись, як хорошо ти вийшло. І цвіт красивий. Цвіт красивий, да? Так. Хороший цвіт, що ж ти хочеш? Дякую. Хм?
Вставай-то, подивись. А це що так? Так класти? Це тряпка я витирав, бо ж запачкала. Так, тільки так. Щоб ти розчесувалася з утра, бо ти як не розчешешся, то тебе тут от торчить. Ага. Все. Ти вже закладеться? Та все закладу, все. А це що осталось? То я не знаю, я тобі спеціально такий-то шампунь помив, що воно держить краску, так от і все. Я не знаю, ти так розчесуєшся на ту сторону, правда чи ні? Чи на яку сторону? Подожди, що? Що? Не хвата волоса? Та щось одрізало на рівно. Все добре. Айна. Добре все. Вирост. Що? Та дивись, як хорошо. Вирост. І бачу, я тебе і не запачку. Ну? Согласна? Що тебе я не запачку. Все. Чистенько ти, акуратно ти, все. Спасибо. Не там мало. Та я сейчас все позабираю. Вот эти, сейчас, я поставлю.